Нещодавно правила утримання тварин та поводження з ними стали законодавчо врегульованими. Верховна Рада України ухвалила закон, який вносить зміни до ряду кодексів і законів. Згідно з цим, за жорстоке поводження з тваринами посилюється міра відповідальності. 15 липня Верховною Радою було прийнято закон щодо внесення змін до законодавства щодо захисту прав тварин, в тому числі боротьби з жорстоким поводженням з даними тваринами. Даний закон передбачає ряд змін, тому визначення різних понять, у тому числі надання, для прикладу, більших преференцій щодо захисту даних тварин. У тому числі йде повна адаптація європейського законодавства в українське щодо відповідного поводження з тваринами. В тому числі один із яскравих прикладів, для, наприклад, не можна тварину закрити в машину, якщо, наприклад, температура більше 20 градусів або менше 5 градусів. Давно таких чітких обмежень не було. Кримінальна відповідальність за жорстоке поводження з тваринами може застосовуватися у виді штрафу, арешту або обмеження волі строком до 3 років. Кримінальна відповідальність у нас змінилася, у тому числі щодо розмірів покарань, у тому числі воно вже починається від обмеження волі і вже закінчується позбавленням волі від 1 до 3 років, залежно від того, яка частина. Тобто у нас йде велика градація, чи це було вчинено перше, чи повторно, чи групою осіб. Найтяжчими варіантами щодо відповідальності на даний час передбачено це здійснення жорстокого поводження з тваринами із застосуванням аудіо-відеофіксації і його поширення, що також вже свідчить про більш європейський характер боротьби з даним злочином, оскільки застосуванням сучасних технологій молодь, на жаль, дуже активно поширює дані відеозаписи відповідного контенту, що також окремо карається відповідним законодавством. Цей закон потрібно було прийняти вже давно, тому що це ще раз доказує те, що над тваринами не можна знущатися і в місті повинно бути гуманне ставлення до тварин. Я вважаю, що не можна зменшувати численність безпритульних тварин шляхом евтаназії. В цьому законі чітко прописано, що зменшення численності безпритульних тварин в місті забороняє евтаназію та вбивство або отруєння. Відтепер забороняється дарувати домашніх улюбленців, дресирувати чотирилапих у спосіб, що завдає шкоди їх здоров'ю, залишати у безпорадному стані, а також існує ряд інших обмежень. Власники завжди повинні дбати про свого улюбленця і завжди створювати комфортні умови для співіснування, щоб вони розуміли один одного, щоб улюбленець не був агресивний, щоб господар завжди радувався своєму улюбленцю. Не можна залишати тварин в авто в спекотний час. Також не можна залишати, коли мороз на вулиці, щоб тварина знаходилася в машині. Не можна дарувати тварин, не можна презентувати, тому що то велика відповідальність, якщо подарить тваринку, а господар не готовий до того і поповнюються лави безпритульних тварин. Також норми законодавчих актів врегульовують процес вигулу хвостатих, передбачають обов'язкову наявність намордника для деяких порід собак, а також нашийник з ідентифікуючими позначками. Категорично забороняється використовувати тварин для реклами, зокрема в розважальних закладах та закладах громадського харчування. Якщо ми йдемо в Європу, треба запозичити у них все хороше. Скажімо, захист тварин в Європі – це як нормальне явище. Там не дозволено ображати тварин, знущатися над ними, як подеколи у нас. Дуже багато за воротами ми не бачимо, як поводяться з тваринами. Багато там короткий ланцюг або тварина на сонці. Зараз це все унормується цим законом. І через пару років, я думаю, що ми наблизимось дуже близько до європейських норм поводження з тваринами. Тож не забувайте, що ми несемо відповідальність за тих, кого приручили. Бережіть своїх домашніх улюбленців.